про проєкт моїх колег «Воєнна шпальта» та про те, що пишуть нашим сусідам, білорусам, місцеві ЗМІ. Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії журналістка Оксана Петрук. Рада тебе сьогодні бачити. Взаємно. Перше, що хочу запитати, власне, про цей проєкт, аби ти розповіла про нього трішки детальніше, як взагалі виникла ідея моніторити білоруські медіа, підсумовувати і от видавати свій відеоформат. Ну, для нашої організації, а це Центр журналістських розслідувань «Сила правди», як і для більшості громадян України, війна стала великим шоком. І не тільки громадян, а й організацій. Тобто до цього ми займалися розслідуваннями. Почалася війна, реєстри закрили, інформація, обмежений доступ став до інформації, ну і відповідно втратив актуальність такий жанр, як розслідування. Ну, ми зрозуміли, що потрібно якось адаптовуватися до життя, до тих умов, які настали. І є така дуже прекрасна організація медійна, яка називається Media Development Foundation. Ми з ними співпрацювали і до війни, вони навчали незалежну пресу, як вижити. Тобто ми розуміємо, що там ми не маємо якогось власника, який нам там дає гроші на діяльність. І вони навчали, як заробити гроші. Як заробити гроші так, щоб твої медіа ніхто не управляв політикою редакційною, не керувала якась там політична персона чи там якийсь там політично вмотивований бізнес. Ось. І коли, власне, почалася війна, вони зрозуміли, що зараз питання виживання для розслідувальних центрів стало особливо гострим. Зв'язалися з нами і кажуть, давайте будемо щось думати. Ну, в такий час тим більше потрібна незалежна преса, вам потрібно вижити, і давайте будемо думати, як ми будемо адаптовуватися до цих умов, які зараз є. І вони допомагають журналістам тим, не тим, що дають рибку, так? Не тим, що дають гроші, а дають вудку, як ці гроші знайти. І кажуть, пропонуйте якусь свою ідею, а ми будемо думати, як знайти на неї фінансування. Ми зрозуміли, що оскільки розслідування, так, ми відкладемо трішки на пізніше, коли ситуація налагодиться, то вирішили розвивати, власне, свій YouTube-канал і робити ось такі огляди, оскільки ми прикордонна область. Тому волиняни там з дня на день чекали якогось нападу з боку Білорусі. Відповідно, цікаво, що ж пишуть і медіа, і пропагандисти про ситуацію у них, про ситуацію у нас. Ми зробили пробних 3 випуски, і тепер нам сказали, окей, ми знайшли фінансування для цього проєкту. Скільки ви моніторите ЗМІ білоруських, аби видати одну програму? Ну, це йде до тижня. Тобто тиждень часу потрібно, правильно? Так. Як багато віддивляєтесь? Скільки це матеріалу? Я от просто реально уявляю, що це треба дивитися, дивитися, дивитися і далі дивитися. Ну, то, власне, перший раз було важко, бо потрібно було, по-перше, знайти ці медіа, так, сформувати собі якийсь перелік, знати, де це шукати, як дивитися. І, по-друге, більшість з них є закритими для нас, як такі, які там несуть пропаганду агресора. Тому довелося встановити VPN на свої гаджети, ось, і починати цю справу. Але зараз у нас вже напрацьована методика, ми знаємо, які медіа приблизно і що можуть писати, показувати, і орієнтуємося, тому що там є такі доволі трешакові програми, як от на зразок є програма, яка так і називається «Пропаганда». Ось. І там же просто, ну, така пропаганда, що, ну, не знаю. Наративи отакі проросійські, прокремлівські, вони практично в кожному медіа чи ні? Ні, ну там є опозиційна преса, все ж таки. Є, наприклад, видання «Белсат», яке фінансується урядом Польщі.
Ви їх теж моніторите? Так, ми теж їх моніторимо, тому що якщо нас цікавить питання санкцій, як вони впливають на життя в Білорусі, як вони впливають взагалі на ту систему, то, звісно, варто читати опозиційну пресу. Але ну, більше що? Все-таки, напевне, про кремлівських медіа. Так, ну вони підтримуються, і вже Лукашенко взяв такий курс на підтримку блогерів, а не тільки там таких телеканалів там, чи інформаційних агенцій, а навіть просто звичайних блогерів. Ну, не можна сказати звичайних блогерів, ну от не знаю, чи бачили, чи знають глядачі. Ну і там є такий Григорій Азарьонок. От, і його підтримує власне президент, підтримує уряд. От, то вони там взагалі таку. І про Україну, і про Білорусь, і про Росію, правильно, про все, що потрібно, аби було правильні наративи. Не дратуєтесь, коли це читаєте? Це ж дуже багато віддивитись матеріалу. От тиждень треба готуватися. І я б, коли десь там читала, як з якої сторони готується на Білорусь напад, я б, напевно, дуже дратувалася. Можливо, щось було таке, що вас зачепило під час підготовки? Від цієї інформації я дратувалася до війни. Коли настала війна, я не дратуюсь. Я знаю, що від них очікувати, що вони там можуть писати. Я знаю, що більшість з написаного – це відверта брехня, а іноді вона навіть просто якась така смішна, кумедна. І в нас би таке, здається, мабуть, ніхто б і не дивився. Ось тому мені частіше мені буває просто смішно з цього. Гаразд, про якісь події, які нині відбуваються, те, що зараз обговорюють активно, зокрема на Волині, це про те, що Білорусь розгортає сили спецоперацій недалеко від кордону. Що про це пишуть місцеві медіа? А, ну вона вже розгортає ці сили спецоперацій як мінімум другий тиждень. Ось, тому що в минулій ще програмі у нас було про це, теж сюжетик був про це. Ось, та що пишуть? Дивіться воєнну шпальту. Пишуть, що стягуються туди різні підрозділи, якась військова техніка. Вони, звісно, подають таку браваду, що яке там все класне, ну але... Ну, тобто, пояснюють, для чого їм це зараз робити? Це для того, що українці мають нападати. Як вони на це реагують? Ну, відомий мем про... Зараз я вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. То так, ця пісня далі триває. І зараз вони не тільки біля кордонів з Україною ці війська розгорнули, а й біля кордонів з Польщею. Вони накачують своє суспільство тим, що є якась загроза з боку Польщі, з боку України. Ось остання велика нарада, яка була в Лукашенка, де він зібрав силовиків і розказував, що от потрібно дивитися на Україну, на приклад України, як вона підготувалася до війни, як, що треба дбати не тільки там про автомати, танки, військову техніку, а про те, щоб нагодувати солдата, про, дивитись на Україну, як у них діють ефективно мобільні групи армії. Ось, тобто... Фактично, так, фактично почав казати, що з такої армії слід брати приклад. Ось. Але разом з тим, на тій же ж нараді він погрожує світові, навіть НАТО, каже, що у них є достатньо техніки, щоб завдати шкоди. Що він реаліст, розуміє, що виграти війну з НАТО він не зможе, але нашкодити може. Загроза, наскільки вона є реально описаною в місцевих медіа зі сторони України, перше, а друге, власне, те, що тобто вона має бути настільки добре описаною, що місцеві мають повірити і там почати якийсь наступ чи щось таке? Я не думаю, що треба щось добре описувати. Насправді все ґрунтується на емоціях.
І вони використовують цей прийом, скажімо так. Якщо взяти, я вже говорила про цього блогера Григорій Азаренок, то він там несе таку нісенітницю. Це, він поєднує це, змішує в одну кучу і християнство, і комунізм, і фашизм, і все отак. І це розраховано, не знаю, можливо, на якихось релігійних фанатиків, на фанатів Лукашенка, на фанатів його режиму. Не більше. Я не думаю, що це здатне змінити думку тверезомислячих людей, людей, які підтримують опозиційні настрої в Білорусі. Ми знаємо, що все ж таки Білорусь – це не Росія, і там велика частина суспільства досить тверезо оцінює ситуацію. Шукає інформацію з різних джерел, і якщо подивитися на ту ж таки опозиційну пресу, то вони теж великі молодці, вони дуже детально висвітлюють події в Україні, вони постійно публікують відео і фото пересування ворожої техніки, і навіть там своєї військової техніки, ризикуючи цим, тому що ми знаємо, що в Білорусі законодавство, в кримінальний кодекс там внесли поправки, які дозволяють навіть на посягання на акт тероризму застосовувати смертну кару. А ми знаємо, що у них під цю статтю може потрапити що завгодно. До речі, про це теж цікаво поговорити, бо, знову ж таки, дивилися у вашій воєнній шпальті про те, що за те, що дівчинка зробила мем про Лукашенка, її заарештували. І, в принципі, зараз це дозволило, якщо людина виходить на мітинг, то її можуть розстріляти, і за це нічого не буде правоохоронцям, тому що це абсолютно законно. Які ще тому подібні якісь закони останнім часом ввели, і як на це, власне, реагують люди? Що вони кажуть? Як їм це пояснюють? Для чого це потрібно? Є ця програма, така пропаганда. Вона виходить, до речі, теж на каналі, який фінансується урядом з державного бюджету Білорусі. У ній готують суспільство до всіх цих процесів, змін в законодавстві. І от, власне, автори тієї програми стверджують, що свобода слова – це взагалі нав'язане Заходом поняття, що свободи слова ніде немає, і, за їхніми словами, слава Богу. І не слід переймати ці західні поняття на своє суспільство, бо Білорусь така особлива, їй не потрібно. Не потрібно свободи слова, і вона може нашкодити. От так вони спочатку йдуть такі програми, потім через кілька днів ми дізнаємося, що вже це проголосоване, так, і вже воно чинне. Я згадала оце, як Лукашенко проговорився, всі жартували в Україні. Слава Богу, що у нас диктатура, так, а не демократія. Тобто вони вже дійсно це постійно визнають і в медіа, і кажуть, що це кращий шлях, аніж той, який є в західних країнах. Так, і насправді дуже прикро, що і в нас, на жаль, в Україні свого часу були прихильники такої думки, прихильники Лукашенка і люди, які казали, що нам треба сильну руку. Ось. І бачимо ми в коментарях під цими відео, так, такі коментарі. Під вашими, правильно? Так. І під нашими відео, буквально вчора, я так розумію, що це людина писала з Росії, тому що там був такий коментар, що і добре, що він такий диктатор, якби у нас такий був, то не було б зрадників. Тобто не було б зрадників, що роблять зі зрадниками вони? Щоб їх не було. Ми про це дискутували з колегами теж, і вони розповідали, як 10 чи навіть 12 років тому їздили в Білорусі. Чому така, власне, думка склалася? Бо коли ти переїжджаєш кордон з ідеальними дорогами, де жодної смітинки на узбіччі немає, де міста ідеально чисті і прибрані, і ніби не так в порівнянні дорого, то тобі Білорусь, якщо так приїхати на кілька днів, здається просто ідеальною країною, і ти знову ж таки повертаєш це вже, можливо, через інший кордон з Білорусі в Україну, і тут минаєш 2 кілометри, в нас ями, бездоріжжя, а в них там все рівненько, гарно. І тому складається така думка. Зараз українці
думають так, якісь такі коментарі залишають, чи вже ні? Чи вже в них немає таких бажань бути ж, як десь там в Білорусі? Ну, я думаю, зараз різко зменшилась кількість тих людей, які заздрили білорусам, це точно. Ну, я теж була в Білорусі, ну, зараз не готова, мабуть, в 17-му році. Я не скажу, що я щось там таке, аж таке побачила краще, ніж у нас. Можливо, там ремонт доріг і був краще, ніж у нас, але люди живуть досить незаможно. І спілкуючись з місцевими, я, наприклад, дізналася, що люди приїздять в серпні до нас на Шацькі озера відпочивати, тому що вони в себе отримують якісь відпускні гроші, і в нас вони можуть відпочити і, наприклад, зібрати дитину в школу за нашими цінами. Тому що ціни в Білорусі не низькі. Вони найдещо вищі, ніж у нас. А зараз яка економічна ситуація там? Про що кажуть місцеві ЗМІ, як воно є насправді? Ну, насправді я не перевірила на своїй шкірі, я там не була і точно не буду найближчим часом. Ось, але опозиційна преса, з'являються там повідомлення про різні економічні нюанси, зокрема там про інфляцію. Так от зараз кажуть, що темпи інфляції трішки знизились останній місяць. Але для мене досить дивними були повідомлення про те, що, наприклад, ціни на пальне зростають. Що зростають ціни там на якісь продукти харчування. Ну, це дивно, тому що ми знаємо, що в Білорусі нафтопереробні заводи, і ми, наприклад, там купували пальне, так? А зараз, виходить, ми не купуємо. Пального має бути багато, ну, на мій погляд, так як я це бачу, і незрозуміло, чому ціна на нього зростає. Вона, звісно, набагато нижча, ніж у нас зараз, бо в нас взагалі б'є всі рекорди. Але і там не все так добре. І, наприклад, якщо стосується якоїсь техніки, да, ми знаємо, що Білорусь – сільськогосподарська там держава. І тут виявилося, що навіть в їхніх тракторів МТЗ двигуни за кордону привезені. Зараз брак якихось комплектуючих і почалися проблеми з цим. Відповідно, все впливає на ціни. Ще мені дуже сподобалося, знову ж таки, з вашої воєнної шпальти про те, що дорогі продукти почали замінювати своїми. Їх тепер не можуть привезти, і вони там придумують свої місцеві аналоги. Теж дуже цікаво. Насправді, поки що нічого не виходить. Сподіваємося, що і не вийде, і що тих продуктів вони в найближчий час не побачать. Але сама ідея цікава, це як нещодавно в Росії сказали, що рутуб – це те, за чим, за якими лекалами зробили Ютуб, тобто не навпаки. Ну, він вже пішов вслід за кораблем. Сподіваємося, що так і буде. З останньої вашої програми бачила про те, що Лукашенко все-таки готує плацдарми і йдеться про те, що там його син зможе згодом очолити цю країну. Чи говорять часто про це? Чи вже готуються до цього моменту? Знову ж, чи є якісь такі повідомлення в ЗМІ? Я думаю, готується до цього поки тільки Лукашенко. Ну, власне, це ми почули від екс-президента Польщі, який говорив про те, що Лукашенко йому зізнавався, що вже б пішов з цієї посади, але його син ще не готовий замінити. А суспільство, я все-таки не думаю. Я думаю, що реальна ситуація Лукашенка не підтримують. В нього є силовики, так, тому що да, це люди системи, скажімо так. Але будемо надіятися, і там ситуація буде змінюватися. Ми так дуже позитивно мислимо і сподіваємося, що там всі все розуміють, але просто трохи хвилюються і поки що бояться щось робити, тому що ми розуміємо, що і розстріли, і смертна кара за будь-що, можна знайти будь-який привід. Тобто, само собою зрозуміло. Коли має вийти найближча програма воєнної шпальти? І про що вона буде? Цієї п'ятниці. Тобто, вже завтра, можна сказати так? Про що вона буде? Ну, за цей тиждень, насправді, Лукашенко дуже багато чого наговорив. Так, ну, власне, я вже трішки зробила анонс, він погрожував нашкодити країнам НАТО. Він анонсував початок виготовлення нової зброї. Ось, а також розказав загалом про
воєнне оснащення армії своєї. І добре воно в них чи не дуже, за словами Лукашенка? Ну, за словами Лукашенка, таке, що нашкодити може. Виграти війну – ні, але нашкодити може. Ось так. А ще з такого економічного – це те, що Білорусь ризикує втратити статус картопляної держави, тому що, як я вже казала, проблеми із насінням, із технікою, тому що теж, як виявилося, насіння з України, в Україні брали, і брали Франції також. Ось. І зараз з постачанням комплектуючих до техніки також проблеми. Тому таке от. Ще мушу запитати, бо ми вже говорили про коментарі, і от мене цікавить, чи під білоруськими медіа можна залишати якісь коментарі? Чи от ви помічаєте, що їх видаляють, які вони, як ті, які залишаються, от щось з цього? Бо от завжди мені буває цікаво інколи не сама програма, а що там люди напишуть. Ну, чесно кажучи, коментарі мені під їхніми програмами не цікаві, тому що залишити їх там можна, я не стежила, чи мої коментарі десь зникають, але... Ви залишаєте теж. Інколи буває, не стримуюсь і все-таки щось там висловлюсь. Але справа у тому, що ми маємо розуміти, хто дивиться ці програми. Ну, якщо ця програма називається «Пропаганда» і там несуть такі нісенітниці, так, історичний ведучий, який там мало не впадає в якийсь релігійний транс, то там відповідна є аудиторія. Там в основному схвальні відгуки про те, який автор програми молодець, інтелектуал. Давай автор програми ці коментарі десь пише собі після роботи. Я думаю, там вистачає цих груп підтримки. Я думаю, вже він тим не займається. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, після нашої програми у вашої стане більше переглядів ще. І все буде добре, будемо слідкувати, стежити за анонсами і віддивлятися, що ж там відбувається у наших сусідів в Білорусі. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Оксана Петрук, журналістка. Залишайтесь разом з 12-м каналом. Все буде Україна.